Прогноз погоди на 25 серпня, четвер. Схід сонця о 6 годині 1 хвилині, захід о 19 годині 45 хвилин. Місяць у Тельці та Близнюках. Йде 24-та місячна доба. У давнину помітили, якщо цей день дощовий, бабине літо буде коротким. А якщо погода тепла і ясна, слід чекати хорошого врожаю білих грибів. З 25 серпня розпочинаються перші ранні заморозки у повітрі. Починають опадати окремі листя у клена. А ось якою буде погода 25 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві нічна температура досягне 19 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-27 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!